Добрий день, Тарасе Григоровичу. З обновкою вас. Боже милий, ви вже із каменю піщаника вам постамент зробили. Дивіться, Тарасе Григоровичу. Ого. Дивіться. Дивіться, Тарас Григорович. Спіщаник. Бачите? Ви дивіться. Аж не віриться. Аж не віриться, що це вам, на вас. Кріпака нещасного, не начальника міліції. О, не заступника голови міськради, а на вас. Звичайного кріпака. Так потратилися. А? Тарас Григорович. Та що таке? Тріщина, бачите, під зачіскою. Знов надурили. Ніякий це не піщаник. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось дивіться, під зачіскою. Тріщина. А намалювали? Підмалювали йому обличчя, щоки, і виглядає як піщаник. Шарлатани, пройди, світий Тарас Григорович. Нічого не міняється в психології оцих, що ви... Ой! Про яких писали у своїй поемі «Сон». Нічого не міняється. Їхня психологія така, як і була тут, на місці. Прийдуть діти Тарасу Григоровичу. Через кілька днів, через 3 дні, і вам до підніжжя. Будуть класти квіти. І першаки будуть запитувати. А чим це Тарас Григорович так об'ївся? Що це у нього? Чого? Носовичка немає. Чого його? Чого він такий об'їжений? І воно, знаєте, схоже на жовте от таке, що в туалеті. А, і це діти будуть запитувати вчительку. А вчителька що їм буде відповідати? Ну, доведеться їй вибріхуватися. Казати, що це не говно, що це мед. Але чому ж мед на щоках? І на шиї, і на лобі. Бо буде казати, що це учитель. А діти будуть казати, так написано Шевченко. О Боже, о Боже. І під державним прапором. Тут міський голова. Ось десь, напевне, тут буде стояти справа. Справа. Буде казати. Буде щось казати. Дуже розумне, мудре, міліцейське. О. Тут, мабуть, буде
Ну, той що освітою керує, а посередині, мабуть, директор школи. О. Ось вони будуть розказувати дітям. Але про те, чим об'ївся Тарас Григорович, от згадайте моє слово, навіть не заїкнуться. Отак. Навіть не подумають пояснити, чим же це він об'ївся так. А то скажуть, ну, Тарас Григорович справжній, як може бути. А хто заплатив за цього справжнього? За того несправжнього, дивіться, мільйон заплатили. А за цього справжнього скільки? З чиєї кишені? Не з нашої часу? Платників податків. І вони будуть переконувати, що він, ну, викопаний Тарас Григорович, ну, чистої води. Що він зовсім не схожий на вчителя фізики чи праці. Ну, а ринвів як не було в цій школі, так і нема. І вода, зрозуміло, по стінах як лилася, так і л'ється. Ось, можу показати. І 1 вересня на носі. О, Тарасу Григоровичу, у вас і ліва щока також об'їлися чимось жовтим. Що це, Тарас Григорович? Чи не вкакалися ви часом тут біля цієї школи? Дивіться, яка вона. Тут можна вкакатися запросто, з переляку.